Безготівкову систему оплати за проїзд запровадили в Олександрії, а в Кропивницькому оцифровують історичні документи та готуються до Дня міста в умовах війни. Про події тижня, що минає, дізнаєтеся далі. У студії телеканалу «Вітер» для вас працює Анна Гончаренко. Вітаю! Випередили Кропивницький. В Олександрії цього тижня на частині комунального громадського транспорту запрацювала система безготівкової оплати проїзду. Нововведення покликане не тільки покращити комфорт перевезень, а й зробити більш прозорим обіг грошей у транспорті. Як працює нова система, вже бачила наша журналістка Євгенія Ніколаєва. Без прохань передати за проїзд, відволікання водія від руху та пошуку необхідних купюр для оплати. Відтепер користуватимуться громадським транспортом в Олександрії. Місто стало першим на Кіровоградщині, де запровадили безготівкову оплату за проїзд. Пасажиру потрібно піднести картку на декілька секунд чи на секунду до щитуючого пристрою. Перевіряємо. Приберіть картку. І чекаємо, з'являється смайлик. З'являється смайлик, значить продаж відбувся успішно. Директор підприємства «Олександрійський транспорт» тестує роботу нової системи оплати за проїзд. Це досягнення нашого міста в єдине в Кіровоградській області. І більше скажу, що це не в кожному обласному центрі України є така можливість. На щастя, наші пасажири, мешканці нашого міста, зможуть скористуватись такою послугою. На сьогоднішній день на маршрутах 5.1 та 5.2 дана можливість повноцінно з'явиться вже з вівторка, з 6 вересня. Функціонал простий у використанні. Достатньо до терміналу піднести свою банківську картку, смартфон або смарт-годинник. Якщо оплата прийшла успішно, з'явиться позитивний смайлик. Якщо ні – негативний. Кондуктор або контролер може перевірити статус оплати через інший пристрій – валідатор. Нажміть ОК. Дочекайте секунду. І тепер опять контроль. Проїзд не сплачено. З однієї картки можна сплатити і за кілька пасажирів. Для цього потрібно піднести картку необхідну кількість разів. У разі успішної оплати пасажир отримає електронний квиток у мобільному додатку. Таку можливість олександрійці чекали з моменту виходу нових автобусів на маршрути. Люди запитують, інтересуються і багато вже хочуть навіть сьогоднішнього дня оплачувати, але ми працюємо і 6 числа. Обладнання отримали в рамках співпраці з Приватбанком. Клієнти та мешканці нашого міста можуть скористатися будь-якою карткою будь-якого банку, заплатити. Ніяких комісійних, додаткових комісій оплачувати не буде. Тобто квиток коштує на даний момент 12 гривень, 12 гривень буде списано з картки. Також це для підприємства досить цікаво, тому що кондуктор може підійти і перевірити. Паралельно в автобусах діятиме і звичайна готівкова оплата, проте кондукторів додаткове навантаження не лякає. Ну, в перше час, звісно, буде трошки тяжко, але ми думаємо, що ми справимося з усіма трудностями. Перші пристрої встановили на маршруті номер 5. Найближчим часом апарати будуть доступні на всіх автобусах, що обслуговуються комунальним підприємством «Олександрійський транспорт». Це маршрути 2/1 та 11. Тож запрошую мешканців та гостей міста скористатись послугами комунального підприємства «Олександрійський транспорт» та спробувати зручний спосіб оплати і зробити поїздку більш комфортною. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. Медичну мережу Кіровоградщини об'єднають в один госпітальний округ та додатково поділять на кластери. Такі зміни передбачають черговий етап медичної реформи. Це означає, що найпростіші захворювання лікуватимуть в загальних лікарнях. У разі складних випадків пацієнт потраплятиме у кластерні та надкластерні лікарні, що надаватимуть високоспеціалізовану медичну допомогу. В умовах реформи кожні заклади контрактують певні пакети для надання медичної допомоги всім нам і всім мешканцям і нашим співвітчизникам для того, щоб забезпечити три важливих моменти, які передбачені нашою Конституцією. Це доступність, якість медичної допомоги і безоплатність. Саме три головних компоненти, які передбачаються під час контрактування пакетів, що саме ті послуги, які надають лікувальні заклади, мають відповідати цим вимогам.
Понад 6 мільйонів гривень виділять з бюджету громади для підтримки галузі охорони здоров'я Олександрії. Мільйон гривень спрямують на заробітні плати медикам. Понад 2,5 мільйони направлять на запуск системи забезпечення киснем в центральній міській лікарні. Ще 1 мільйон 300 тисяч гривень піде на відшкодування безоплатного обслуговування у стоматполіклініці пільговиків, а 1 мільйон 100 тисяч – на заміну системи опалення амбулаторії у Переможському мікрорайоні. Нам потрібно, в зв'язку з підвищенням кількості людей, які хворіють, ввести в експлуатацію нашу систему забезпечення киснем, яку ми змонтували, придбали, і сьогодні треба її ввести в експлуатацію. Для того, щоб своєчасно отримали люди заробітну плату, ми з міського бюджету підтримуємо наших лікарів. Тому резюмую 6,2 мільйона гривень на охорону здоров'я, на різні напрямки, і сподіваємося, що все гаразд у нас буде в цьому напрямку життя нашого міста. Прозритий асфальт та будівництво гаража на тротуарі. Таку картину застали мешканці мікрорайону Шкільний у Кропивницькому, коли йшли на роботу. Забудовником виявився член гаражного кооперативу, який вирішив розширити площу для своєї автівки. Як сусіди зупиняли самовільне захоплення землі, Марія Тарасенко розкаже. Ну, це ж неправильно. Тем более, если вы сейчас становитесь членом нашего кооператива. Вы к нам пришли, а не мы. Членом вашего кооператива. Мене... Земельна ділянка, вона взагалі де? Вона не вказана, що це кооператив чи ще. Ви повинні були хоча б знайти зв'язку з нашим міністерством. Ну так, я купив земельну ділянку, на якій стоїть гараж. На вечірню сходку біля гаражного кооператива по вулиці Зінченка зібралися зо два десятки його членів. Люди незадоволені, адже сусід по гаражу зазіхнув на ділянку спільного користування. Вчора мені, це дякуючи тому, що тут був наш член кооперативу, прийшов сюди в гараж, і він мені позвонив десь о півдні і каже: «Галина Володимирівна, що у нас тут ведеться за будівництво?» Я думала, ми просто наняли людину, яка нам ремонтує козирьок тут, це саме над входом, тому що там затікає вода і це. Я думала, що це він там працює. Я йому ж кажу, там же ж ремонтують цю покрівлю, все це. Він: «Ні, у нас тут екскаватор, у нас тут машина, у нас тут іде повний, ну, ви самі бачите, ця ділянка все розрита». Будівництво на тротуарі почав власник першого гаражу. Хоча кожен має право лише на землю, що знаходиться під його гаражем. Новий власник тепер цієї землі – Шутка Віталій Васильович. Я його просила, щоб у нас у кожного, у мене є папка, в якій зберігаються ксерокопії кожного члена гаража. Він мені ці документи так і до цього часу не предоставив. На зустріч прийшов і власник першого гаражу. Показати документи на ділянку чоловік відмовився. Натомість пообіцяв зупинити будівництво і відновити асфальтне покриття, яке зруйнував. Ось у вас гараж. Де указано, що земля возле гаража і ще присвоює? Ось вам чітко розписано 00200049Г. Ось ваш гараж, все це саме, плюс половина коридора. Добре. Втім, словам сусіда люди не вірять, тож звернулися із заявами до поліції, спецінспекції та зібрали підписи під листом, який відправлять заступнику міського голови Олександру Мосіну. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Знають, де найближче укриття і мають власні тривожні валізки. На Кіровоградщині за змішаною формою навчається більшість школярів. Як в умовах війни проходять навчання школярів, які отримують знання за партами, дізнавались наші журналісти. Давайте ми запишемо з вами і законспектуємо до зошитів визначення, що таке саме інформаційна технологія. За партами з однокласниками та перед вчителем. У стінах ліцею розпочався навчальний рік для учнів одного з навчальних закладів Великосаверинівської громади. Ліцеїсти, які навчаються дистанційно, приєднуються до уроку онлайн. Таке рішення у серпні прийняли батьки разом з адміністрацією ліцею. На даний час в школі 175 учнів зараховано, із них 140 навчається на очній формі, 30 учнів на дистанційній, двоє індивідуально і троє сімейно.
Радіє, що може навчатися у школі семикласниця Ярослава Макаренко. В програмі з'явилися нові дисципліни, тож засвоїти їх можна лише у класі з вчителем, переконана ліцеїстка. Тепер, окрім шкільного приладдя, Ярослава, як решта ліцеїстів, носить з собою тривожну валізку. Так, що в мене тут? Вода. Далі запас їжі, печиво, батончики і тепла одежа. Світер, штани теплі і шкарпетки. Основна вимога сьогодення – це безпека дітей, каже директорка ліцею. Тож по периметру встановили камери відеоспостереження, а у закладі працює рятувальник. Напередодні навчального року облаштували укриття та провели з учнями тренувальну евакуацію. Облаштовано куточок сестри медичної, де знаходяться ліки. Укриття забезпечено питною водою. Ви бачите, ось три ємності, кожна по 100 літрів. Чиста питна вода. За перший тиждень навчального року все більше батьків вирішили перевести дітей з дистанційної на очну форму навчання. Забезпечити безпеку та якісне навчання в ліцеї обіцяють всім. Марія Матюнькіна, Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Цифрові копії метричних книг створюють у Кропивницькому. Щодня сотні сторінок історичних даних про жителів міста сканують, щоб згодом зробити їх доступними широкому загалу онлайн. Як проходить процес, бачили наші журналісти. В обласному архіві кілька спеціалістів кожного дня сканують записи, що містять інформацію генеалогічного характеру. Це документи церков, які зберігаються у нас, православних церков, кірха, костьол, синагога. Це можуть бути різні документи. Це і документи нотаріусів, це і документи органів влади, самоврядування, це і навчальні заклади. Період повномасштабної військової агресії з боку Російської Федерації постала загроза знищення архівних документів. Тобто завдяки тому, що ми цифровуємо ці документи, ми забезпечуємо їх збереженість. І друга мета – це доступність архівних документів. Такий проєкт організували за підтримки міжнародних партнерів. Family Search і їх, скажімо так, прообраз – це генеалогічне товариство Юта, штату Юта. Вона була створена ще в 1894 році. І створена вона була для того, щоб допомогти людям віднайти свої коріння, створити свої родові дерева. Якщо спочатку вони мікрофільмували документи, то потім вони вже, коли з'явилася цифрова техніка, вони почали їх переводити в цифровий формат. Над проєктом працює 5 операторів-оцифровувачів. Щоранку співробітники архіву привозять їм кілька візочків із книгами. За день їм вдається просканувати понад 2000 сторінок. Ми обов'язково кожну книгу калібруємо, щоб кольори були відповідні на екрані і у нас тут, і фокусуємо, тому що щоб кожна літера була чітко видна. Дуже цікаво, звичайно, як називали дітей тоді, і цікава смерть, від чого люди помирали. Тому що зараз ми вже розуміємо, що кашель – це міг бути туберкульоз. Дуже велика смертність дітей, які померли до року. По статистиці людей, які померли, наприклад, за 60, за 70, їх дуже мало. Люди фактично не доживали до такого віку. У розпорядженні операторів – професійне обладнання та освітлення. Це дозволяє виконувати роботу швидко та якісно. Нам вдається сканувати за допомогою звичайного дзеркального фотоапарата, який по протоколу USB під'єднаний до комп'ютера. У нас ще є такі сенсорні педальки, за допомогою яких легше знімати, не треба відволікатися на клавіші, на клавіатурі. У нас є така от гарячі клавіші тут виставлені. Проєкт розрахований на 5 років. У планах оцифрувати 100 тисяч справ, а це понад 14 мільйонів сторінок. Перші просканувані книги вже з'явилися на спеціальному сайті. Зареєструвавшись на ресурсі, безоплатно ознайомитися з ними може кожен бажаючий. Марія Тарасенко, Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Більше новин знайдете на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Ми зичимо вам мирних вихідних. Бережіть себе. Побачимося в етері.